Тернополянка Людмила Чеховська щовечора годує дворових собак, які мешкають неподалік її дому у гаражних кооперативах у мікрорайоні Сонячний. У зграї, яку харчує дівчина, є 8 тварин. Коли востаннє ходила її годувати, побачила тіло собаки й кров. Ми думали, що її отравили, але вибіг сторож і сказав, що тут щойно було таке, що він викликав, що стріляли, що він чув 2 постріли. Прибігла собака, сіла біля них, сховалася, а потім відійшла трошки в сторону, впала і там померла. На наступний ранок ми дізналися від іншої дівчини з Нового Ковчегу, до речі, яка гуляла зранку з собакою своєю, і її собака натрапила на слід іншої собаки, також яку ми дуже добре знаємо, одну з тих, яку ми підгодовували. Зараз із зграї собак, які годує дівчина, залишилося 4. 2 застрелили, а ще 2 невідомо де, каже Людмила. Із Володимиром Ліярником, сторожем гаражного кооперативу, який чергував у той вечір, нам не вдалося поспілкуватися на камеру. Телефоном чоловік розповів, що 2 вистріли із інтервалом у півхвилини почув майже о 11 вечора. За його словами, стріляли за 150 метрів від пропускного пункту. Навіть зараз неподалік гаражів на снігу видніються сліди крові. Собака бігла, ну. Я сам навіть не зрозумів. Побачив собаку, замаятилася і впала. То я зрозумів, напевно, що її підстрелили. Начальник відділу комунікації Нацполіції області каже, покарати винних важко. Поліціянт підтверджує, що тварина померла внаслідок поранення вогнепальною зброєю. На даний момент підозрюваного чи звинуваченого у скоєнні злочину правоохоронці назвати не готові. На місці події в'їжджала група швидкого реагування, патрульна поліція. І дослідивши місце події, було з'ясовано, що дійсно в собаки було вогнепальне поранення. На місце події працівники поліції знайшли гільзу стріляну від гладкоствольної рушниці. Дана подія внесена в єдиний реєстр скоєнні злочини та правопорушення. І на сьогоднішній день проводиться перевірка за даним фактом. Довести, що це було саме жорстоке поводження з твариною, а не, до прикладу, самозахист, буде практично неможливо, каже правоохоронець. Людину, яка застрелила собаку, поки що можна притягнути лише до адмінвідповідальності за використання вогнепальної зброї у населеному пункті. Згідно із законодавством, штраф за це правопорушення коливається від 119 до 174 гривень із конфіскацією зброї. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.